вас, дорогі герої з Днем Святого Миколая. Мій любий солдате, звертаюсь до тебе з подякою від щирого серця, що маю сьогодні я мирне небо і надію, що лихо минеться. Ти зараз на сході мене захищаєш, щоб мирним у мене був сон. І те, що молюся за тебе, не знаєш, на це не потрібно ікон. Я просто у небо звертаюсь до Бога, щоб він тебе скрізь боронив. Аж не всюди була, щоб дорога і стало на все тобі сил. Щоб ти повернувся в цілі, вагаю, молюся за тебе щодня. Вітаємо вас з Днем Святого Миколая. Бажаємо, щоб Святий Миколай приніс вам мирне небо над головою, мішечок щастя, радості і здоров'я. На краєчку землі так далеко від дому і родини. Ви нас захищаєте край. Тож нехай цей день ваше серце додому полине. І до вас хоч на хвильку завітає Святий Миколай. Покладе під подушку, поки будете солодко спати. Мішок удачі і щастя, щоб з вами постійно були. А ще календар, де відмітите повернення дату. Щоб у колі сім'ї ви в добрі і достатку жили. Слава Україні!